Фронт Виктория Шелебек.
Валерія Пиндя. Шпринза. Алвіс Русу. Шеремет Булат Спригатинск. Бабі Шпринза. Все від категорії нової зіч. Вітіон Буткарьов. Все Спригатинск. Парасі Урум. Шеремет Булат Спригатинск. Шеремет Булат Сенгирли. Шеремет Булат. Yeah.
și moldovan, o înlături, bă, tot. Hai, înlături. Stânga, dreapta, înlături, vă rog. Eu, protim, prelungești. Am vins
Шевчук. 7 вітер. Чобан Нік, Чобан Маріус. Все приготесь. Влас Русу. Opcionat Victoria Pushkin. Петковский, приготовьтесь.